Скажемо курінню «ні». В Україні планують заборонити електронні сигарети та кальяни у громадських місцях. Такий законопроєкт ухвалила Верховна Рада поки що у першому читанні. За новими правилами, табу на виготовлення та продаж сигарет і тютюну для самокруток з характерним запахом та добавками. Щодо паління у громадських закладах мають бути виділені спецзони. Не дозволяється реклама електронних пристроїв. Якщо ж закон приймуть в цілому, на порушників чекають штрафи. Для курця – від 500 гривень, а для кафе і ресторанів в кілька десятків тисяч гривень. Чи підтримують такі нововведення народні експерти? Зараз дізнаємося. Чи підтримуєте ви новий законопроєкт про заборону паління електронних сигарет у громадських місцях? Підтримую. А самі палите? Ні, це зло. Ні. Да, цілком підтримую. А самі палите? Ні, ні, сам не палю. Сам за здоровий спосіб життя, тому підтримую в повній мірі. Нейтрально. Ви самі палите? Ні. А якщо поруч з вами палять, як ви ставитесь до цього? Мені не зовсім подобається, але це їхній вибір. Дуже добре, пусть запрещають. А якщо штрафи будуть? Пусть будуть, менше курити будуть. А самі ви палите? Курю. Електронні сигарети типу Айкос, вони ж майже не пахнуть, і це такий компроміс, тому що не заважає людям навкруги, і палії отримують своє. Вам взагалі заважають, якщо поруч з вами курять? Якщо сигарети, то так, заважає. А якщо електронні пристрої? Ні, не дуже. Це культура человека. Прежде всего, понимаете, если человек далек от этого, ему никакие преграды не будут. Но хотелось бы. Ну, у нас же обычное паление заборонено все зараз. Заборонено? Заборонено, правильно? Люди палять? Палять. Штрафная санкция есть? Есть. То вы вважаете, что не допоможе? Ну, я надеюсь, конечно, я думаю, что ничего плохого в нем нет в этом законопроекте. Ну, безумовно, дивіться, дитячий майданчик. Тут люди не повинні вживати алкогольні там напої, курити, що може сприйматися дітьми як норма. Якщо, ну, я повторюсь, у людей є якісь потреби, то хай вони їх задовольняють в місцях чітко для цього призначених. На наших громадських місцях немає виведених місць для цього. Планують зробити. Як ви до цього ставитесь, до зонування? Як вони будуть вже, то тоді можна вже накладати штрафи. А до цього я вважаю, це є порушенням прав людини. Сама не палю, тому мені приємніше, коли навколо де зона для курячих і некурячих, то звичайно. Тому що все рівно чути цей запах. Побідіть тягу куренню? Ні. Ну, звісно, якийсь порядок, наверное, появится.